Слушай, о кабачке. Як стушити кабачки? Десь місяці квітня треба на дачі город перекопати або переорати. Приблизно в травні посіяти кабачки, обробляти їх, підживлювати. Десь в середині липня кабачки зацвітуть. І за тиждень-два зберемо урожай кабачків. Потім ми кабачки поріжемо, цибульку посмажимо з морквочкою, додамо до кабачків і все разом переваримо. Додаємо до кабачків. Перемішуємо і хай нам тушиться. За півгодини додамо сметанки і будемо мати кабачки тушковані зі сметаною. Працюємо, на городі вирощуємо, готуємо, споживаємо. Хай буде мир в Україні. Слава Ісусу Христу!